Річні контракти вже близько. До кінця квітня постачальники газу мають впровадити обов'язкові річні договори для споживачів. Що це означає і за скільки українцям продаватимуть газ? Подробиці в матеріалі. Ринок газу на паузі. Реформу відкатили назад. Тут є не риночний підход. Уже в травні на українців чекають річні газові контракти. Що це означає? Кожен постачальник має обов'язково запропонувати своєму споживачу річний продукт з фіксованою ціною на рік. Якою і чи готові українці до річних цін на газ? Смотря яка ціна. Ну от як зараз є 6,99 чи скільки вона. Ота хай би була така. Цілий рік, так? Цілий рік, звісно. Скільки коштуватиме куб газу у річному контракті, точної відповіді не знає ніхто, бо ціни на біржі гнучкі, але річні контракти ці фінансові коливання зупиняють. По годовому контракту кожен поставщик должен буде перше зафіксувати для потребителя ціну на весь год, на період з 1 мая по 30 апреля. І тримати її весь год без змінень. Зате ціна буде змінюватися в Європі. Мы обязаны будем опубликовать свои цены с 1 мая. Естественно, котировки с 1 мая будут более высокими, нежели для новых поставщиков, которые получат, например, лицензию в июле. Мы получим в итоге разные рыночные цены. И, по сути, опасение простое, что при падении летней цены, например, если она упадет, государство может опять выйти и сделать еще раз очередное постановление Кабинета министров и сказать, что городовой контракт не может быть дороже, чем. Та як працюватимуть річні контракти? За даними Асоціації постачальників енергоресурсів, довгостроковими договорами зараз цікавляться лише 11% українців. Майже 40% готові платити по-старому, тобто помісячно. Решта поки що не визначилися, бо деталі не розуміють. Відомо лише, що постачальник має гарантувати річну ціну. Соответственно, должны быть какие-то аналогичные какие-то условия, которые обеспечат поставщику эту закупку. Это наличие такого же аналогичного предложения от государства, которое будет использовать там, добычной ресурс и которое предложит аналогичный годовой контракт для поставщиков. За яким вони зможуть купувати дешевший газ українського видобутку? Відповідну пропозицію минулого тижня навіть на Кабміні озвучили, та остаточного рішення ще не ухвалили. А отже, поки що гра за старими правилами. Только лишь «Нафтогаз» имеет к нему доступ и покупает по 2 гривны 80 копеек у «Укргаздобычи». И он имеет этот доступ, что называется, круглогодично. Поэтому другие поставщики, кроме «Нафтогаза», они сейчас ниже 8 гривен не смогут поставить цену. Саме він і є головним противником реального ринку. Йому потрібний той ринок, ну, який, по суті, справою був. Ринок, в якому він монопольно володіє, контролює не тільки ресурс сам, бо це головне питання для будь-якого ринку, а він ще й контролює, нагадаю вам, сховище. На вільному доступі до державного палива усім постачальникам наголошують і в НКРКП, бо... Без доступу до ресурсу ефективної реформи не буде. І я абсолютно підтримую проєкт закону, який передбачав можливість доступу до цього ресурсу всіх постачальників, які отримали ліцензії. Коли його випустять на ринок? Питання поки що без відповіді. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканалу «Інтер».